Харьковчан, тричи! Слово! Слово! Москалям, тричи! Нахуй! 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 Смерть ворогам! Путин, хуйло! Хуйло! Такого я еще объединения народа не видел. Все грузят, все стараются. Куча мешков. Слава Украине! Слава нации! Победа за нами! Скажем так, інгредієнти і готуємося зустрічати. Багато зараз людей, які приєднуються? Дуже багато. А це тон, хто масло, хто фері, хто у кого є серебрянка завалялася. Думаєте, звичайні люди теж будуть брати участь в разі потреби в обороні міста? Так вони вже беруть.